І знову вітаю усіх, хто зараз з нами. Продовжуємо розповідати вам у нашому інформаційному випуску про події в області. У селі Красіїв Монастириського району через дощі, які випали учора, підтоплено 5 підвалів у приватних домогосподарствах і 4 криниці. Рятувальники відкачали із підвальних приміщень 250 кубометрів води. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. Сьогодні у Чорткові розпочинається військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». Його відкриття відбудеться у селі Ягільниця Чортківського району о 15-й годині. Фестиваль триватиме 3 дні до 9 червня, повідомила начальник управління культури Чортківської міськради Ольга Дембіцька. Розпочинається він з такого, скажімо, невеличкої реконструкції бою. Вже більш такий бій, який дотриватиме годину часу. Це буде і кінота, і буде броневики задійні, панцирники. От все буде відтворено в самому парку імені Франка. У неділю, там, по-моєму, до 150 буде осіб задійно у цьому відтворенні бою. Це люди як зі Львівщини, як з Франківщини, навіть з Одеси, Київщини. Тобто тут досить багато областей. Фестиваль, як саме, було вже започатковано в минулому році. Чортківська офензива – це фінальна операція Української Галицької армії, яка захищала Західноукраїнську республіку у 1918-1919 роках, розповідає Володимир Кіцак. Галицька армія була затиснута на невеликому трикутнику на півдні Тернопільської області між по лінії Чортків, далі річки Дністер і Збруч. І далі постало питання – здаватись, переходити на сторону УНР, переходити через Бруч або спробувати відвоювати свою землю. Галицька армія спробувала здійснити мобілізацію і на мобілізаційний заклик на протязі 2 тижнів відгукнулося 90 тисяч молодих мужчин. Мобілізаційний потенціал Галицької армії – це 3 тисячі галичан. Мобілізаційний потенціал поляків в той самий період – це 15 тисяч поляків. Погодьте, цифри дуже великий різнобій. Це приклад максимального використання мінімальних ресурсів і вдалого використання. Минулого року під час військово-історичного фестивалю «Чортківська офензива» 40 учасників із Вінниці, Львова та Кам'янця-Подільського відтворювали реконструкцію військової операції Української Галицької армії 1919 року. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. І у перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста, народилося 8 дітей. 3 дівчинки і 5 хлопчиків, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:30.